4 дизайнери. 4 абсолютно різні колекції. На середину вже йде наступний, понятно? Безсонні ночі, форс-мажори та конфлікти з моделями. Стой. Я дівчина блонда, і це вся правда про українських дизайнерів в програмі «Моя професіон». Що случилось? Снимайте, пожалуйста. Не делаем. Тридцять третій український тиждень моди завершився, але найцікавішого ви ще не бачили. І інтриги. Опять врут. Істерики та фінансові проблеми. За 100 доларів, звісно, тяжело. І це не вигадка. Так житимуть Анна Бублик, Олексій Залевський, Ольга Альонова та Жан Гріцфельд останні два місяці перед Ukrainian Fashion Week. Тому не переключайте, і ви узнаєте, що ж буде. Анна Бублик – одна із тих, хто стояв біля витоків української моди. Ізумітельний путь, але заново його проходити, звісно, не хочеться. Одягає український бомонд та витрачає неймовірні суми на створення вбрання. Олексій Залевський – майстер епатажу. Я не фанат моди, признаюсь вам чесно. Шоумен та провокатор. Не боїться експериментувати і ризикувати. Ольга Альонова кар'єру дизайнера почала відносно нещодавно. Направлення, в якому працюю я, це casual luxury. Але вона точно знає, як будується фешн-бізнес. Кожен раз, коли вона робить колекцію в рамках UFW, ми завжди приходимо в гості, ми завжди з нею працюємо. Мені вважається, що вона, от, помимо мехової лінії, потім ще якби стала робити лінію сарафанів. Жан Гріцфельд. Ми стараємося нести світ, добро, і, звісно ж, сексуальність в масу. Відвертий, сміливий та креативний. А хто ще в нашій країні так робить? Мені здається, ніхто. І дуже скромний. Такий він – представник молодого покоління українських дизайнерів. Наші герої мають різні умови та можливості, проте є у них і дещо спільне. Вони всі мають представити свої колекції в один день. Подготовка к следующей коллекции начинается с финального дефиле предыдущей коллекции. На данный период у нас по готовности, можно сказать, еще ничего и нет. У Ольги Алёновой все навпаки. Когда задумываем делать коллекцию, это всегда обычно за полгода. Ольга Альонова керує, направляє, контролює кожен крок своєї команди. Вона справжня бізнес-вумен. Для мене дуже важливо мати розписану програму дій. Ми повинні проработати цю ткань. У команді Ольги Альонової сувора дисципліна. Тому робота над колекцією йде за чітким планом і починається завчасно. Колекції повинні бути готовы, отшиты, отфотографированы. Все это происходит в сжатых, конечно, рамках, потому что даже полгода, как оказывается, мало. Все это происходит еще летом. Все-таки, мне кажется, это ложь. Але ж саме так працюють інші дизайнери. Лето, которое мы покажем в октябре, будет уже готово, думаю, за неделю до показа. І говорять, як ви там за полгода там, или за год уже знаєте, що ви хочете? Знаю. Вони, звісно, вже шьють за 4 місяці. Але всі після Paris Fashion Week наші дизайнери приїжджають в Київ, рвуть на собі волосы і за неділю перешивають всю колекцію. Отакої, Жане! А коли свою колекцію почав шити ти? По факту я почав цю колекцію, мабуть, 2 місяці назад. Я молодий дизайнер. Не такой же молодой, как кажется, с виду. Жан Гріцфельд – молодий, втім перспективний український дизайнер-авангардист. Любить епатувати публіку як своїм одягом, так і своїми висловами. Неодружений, дітей немає. Обожнює морепродукти.
ненавидить, коли нудно. Вважає успіх дизайнера складним випробуванням. Основна думка бренду – у кожного має бути свій жанр. Жан Вінсель – це, мабуть, один з найяскравіших представників цієї нової хвилі дизайнерів. До останнього я не був уверен, що буду приймати участь в Ukrainian Fashion Week. Я пропонувала різні формати, це були презентації, перформанси, але Жан стояв на своєму, і мені вдалося переконати, що він може зробити великий показ на великому подіумі. Это первый раз, когда я показываю на большом подиуме свою полноценную коллекцию. Это на минуточку 28 выходов. Непогано, як для початківця. В самому дефілі участвує около 40 виходів, і це около приблизно там 150 моделей одежди, да? У досвідченої Анни Бублик не набагато більше. Мені подобається, що молоді зараз немножечко дишуть уже в темечко старичкам. І це класно. Анна Бублик – український дизайнер, цілеспрямована бізнесвумен, турботлива дружина і мати трьох дітей. Веде здоровий спосіб життя, прихильниця сироїдства. Стаю там пол шостого, граю на фортепіано, віддихаю. Бренд Анна Бублик називає бізнесом, який більший за життя. Звичайно, та Аня Бублик, якою вона прийшла на Ukraine Fashion Week, зовсім не схожа на того дизайнера, який зараз показує свої колекції. Бренд цілісний, бренд цілеспрямовано йде до своєї мети. І бренд, який подобається в різних країнах. Її мета – успіху має досягати не лише сам дизайнер, але й кожен із його співробітників. Про цю частину шоу-руму Анни Бублик мало кому відомо. Це майстерня, де ідеї Анни втілюються у реальні речі. Або не втілюються. Тут починається саме основне. Всіх портних, зараз у них обід. Поки у майстрів перерва, Анна власноруч додає останні штрихи до ескізів. Скелет працює так. Спочатку, да, безусловно, ідея, потім ти підбираєш інформацію. Вдохновення, підбор тканей і паралельно йде ескізний етап. Карандаші і дійсно, більше 150 виходів нарисовано. А може деякі дизайнери все ж дарма приділяють стільки уваги ескізам? Можна все витереть. Я дуже рідко рисую вот так колекцію от до, як вона буде виглядати. Достатньо там за 5-10 хвилин нарисувати модельний ряд колекції. Це зв'язано не тому, що мені лінь. Я просто знаю, що від ескіза до реальності процентів 20. Олексій Зелеський – це художник. Він має прекрасну освіту, дуже чітко знає, яка картинка буде в кінці. Ой, забув вопрос. Да, конечно, вот очень, я все время говорю, что я прежде всего художник, а потом уже дизайнер, а не наоборот. Жане, це що? Одяг для жінки-кішки? Не усі такі профі. Вікторія Бекхем контролює процес створення одягу від початку і до кінця. Але малювати ескізи Вікі так і не навчилася. Ескіз – це продовження руки, яка і, відповідно, продовження мислі. Якщо їх не воплощу, я не буду спати, я не буду кушати. Всі імениті, мастіті майстери, всі рисують самі. Я теж обожнюю малювати ескізи. Сьогодні я можу намалювати з десяток ескізів просто із заплющеними очима. І, може, це не скромно, але я пишаюся тим, що створюю такі проекти, які точно розуміють мої майстри. Можна, звісно, дати завдання. Моя задача – воплотити те, що Оля хоче. Настоящий дизайнер, он никогда не сможет отдать вот этот кусок работы кому-то. Не згодні. Ольга Альонова може. Мне нужно понять ее, потому что придумать самому что-то отдельно легче. Никто тебя не залазит в твой мозг и ничего не подсказывает. В принципе, если ей что-то не нравится, она сразу это говорит: нет, мне это не нравится, и это я так не хочу.
Я считаю, что это не дизайнер. Не хочу никого обижать, наших коллег и все остальное. И, извините меня, дизайнер должен иметь как минимум художественное образование, как минимум рисовать. Я по образованию художник-модельер, закончила Русскую академию искусств. Железные схемы не существуют. Все мы люди, и все мы иногда делаем что-то против правил. Це моя профеша. А вы еще не переобулись? Девушка, вы можете постоять? Сложно работать, когда свет выключают. А вот эта девочка не пришла сегодня. 4 дизайнеры, 2 месяца до Украинского тижня моды. Если бы такая ситуация произошла со мной, у меня был бы нервный срыв. Так и разные возможности, и так мало часу. Чи усі встигнуть підготувати колекції до Ukrainian Fashion Week? Без чого неможлива жодна колекція. Без якісних матеріалів, складних форм, організованої команди. Та ні, какой-то ужас. А може нашим дизайнерам бракує сміливих та креативних ідей? Зовсім ні. Головна перешкода може вибити із сідла навіть найбільш досвідченого. В українській моді є тільки одна проблема – це відсутність інвестицій. І от в этом є головна проблема, яка мішає дизайнеру должним образом розвиватися. Наші дизайнери, я вважаю, талантливіші люди. От нашим дизайнерам вистачає всього, крім денег. 5 партнерів і мінімальна зарплата. Умножили. Это мы ничего не купили, это мы ничего не произвели, это ничего не свершилось. Это просто людям заплатили зарплату, это только портным. Если говорить о стоимости коллекции, то есть для того, чтобы эта коллекция стоила каких-то, ну, мы не будем говорить разумных денег, доступных денег, мы создавали принты, вот в частности, вот этот вот корнет, он полностью произведен в Украине. Дай нам 3D-принтер, которым уже давно пользуются в Европе. Да мы бы могли такого здесь наделать, но у нас просто его нет. Украина все-таки страна в этом смысле пока что локальная, и таковой она останется еще, наверное, в ближайшее время, безусловно. Це моя профешн. Просто зараз 4 дизайнери відкривають свої таємниці. Могла ли Ольга Альонова вместо коллекции купить самолет? Вони мають різні можливості, різні умови та абсолютно не схожі підходи до роботи. От ви зараз робите совершенно глупу історію. Я ніколи рамок себе не ставлю. Смотрите следующую програму, ви узнаєте, буде ли вона ходити. За 100 доларів, звісно, тяжело. Кінцева мета кожного – успішний показ на Ukrainian Fashion Week.